з прискочом десь там їде Віктор Батькович із бочками. Вон десь видніється. Бо там він, звісно, багатенько тяне. Отак, думаю, підожду, щоб нічого не случилося, бо всяке буває. Тут у нас нерегульований переїзд. Та сунеться, он видно. Так. Все, полетіли дальше. Нарешті вибралися до пшенички. О, дощі. Вони там сійнули там тільки соняшник там і трошки ячменю, і все. І як задощило, капець. Це до цих пір дощі. Не дає нічої роботи. Учора просто попробували виїхати, але подискувати сирюще невозможно. І оце не пускало у пшеницю, не хотілося їх там повиривати колесами, а це тільки оце надумали, вилетіли бризкати. Так, летим на поле, там будемо чути, буде зараз гул, шум, гам. Краще вам все скажу. Все, погнали. Пустив бочки вперед, бо треба потім там паркуватися коло неї з поприскувачем. Так, заправили. Зараз будемо стартувати, що воно подивимося, бо я ще на пшеницю не ходив. Так, ну, звісно, трошки у нас вітерець піднявся, ну, та що робить? Репить, тріщить. Та скільки прицілиться. Так, тут там не занько, тому що такий вітерець. Так, понеслось. Так, ось видно одразу ефект прилипача. Так, даємо трошки містар, це гранстар, коротше. 25 грам на гектар, потім трошки від шкідників, конект я додаю, і липосам, і трошки фунгіциду, бо тоді ще як живили ми її, то були такі вже проявлялися болячки. Ну і плюс ще карбаміду сипемо. Там, ну, приблизно около 10 кг.
Я, звісно, трошки боявся, що вона нас переросте, бо ось ось тут гречка ось вже посходила, це ж після гречки в нас посіяна, видно. І бур'йончика, так-так бур'йончика, я сказав би, що й якось і не видно. А, ні, та є, є, ось бур'йончик вилазить. Боявся я, що воно в мене переросте все, і потім пшеничка закриє повністю бур'йон, і ми не зможемо добратися до нього гербіцидом. Ну, в принципі, ось, як бачите, то нормально все. Получиться, не переросла. Ну, це асорі перша. Зараз піду подивлюся, яка там далі сорт. Може, він дужче якось і розкущився. Але ж, бачите, який колір? Тобто так, наша підживочка не пройшла задарма. І вже не видно нічого, закрило, нічого, і там не порізали її, там, як проходили сівалочкою, сушниками. І колір у неї такий став насиченіший. Це дуже добре. Я сказав би, це гуд. І ще плюс, це виходить, у нас буде третя підживочка. Перша ми косом давали, друга отож добривом під корінь сівалкою. І оце ж третя карбамідом. Ну ще може по листку будемо давати, як там, як буде в трубці, або там як буде наливатися. Ну щось будемо дивитися, а може не будемо, хто знає. Це і так, що ми фуніці даємо, ми не планували, але ж потрібно, тому що я бачу, у хлопців там ще декого і є і борошний староста. Зараз я подивлюся, що в мене тут робиться. Так, ну на сорі я борошний староста не бачу. А ось далі йде комбін. Бачите, як він відрізняється? Ось видно, як він, ну, може отак краще буде видно. Оце асорі, а це комбін. У нього і листок. Ось диви, який листок бомбезний. Ну так, він видно, більш вона така кущистіша. Не знаю, як у неї по борошнистій росі. Це те, що ми взяли, перша репродукція, комбін і там. А, і асорі, в принципі, це ж у нас перша репродукція, точно. Ну, по болячках, я б сказав би ще по-божецьки. Так, ось знайшов я. Знайшов я борошний старосу. Є проявлення. Трошки небагато, але є. Ну, це все із-за цієї вологи надмірної. Ото вам таке і проявляється, але не багато. Я бачу, там людей взагалі там було аж таку по стеблові таку, аж до сюди, до листочка йде аж. Тут, звісно, капець. Ну нічого, ми зараз їй дамо фунгіцидіка. І трошки полегшає. Так, треба мабуть звідси тікати, не хочу її винюхувати. Чесно. Та коли як якісь таракани, блін. Ну, а то твої таракани в карбамідові. Розказав. Та буде є, бля. Так, ну то як бачили, так фільтра забиваються від карбаміду. Бо ніби то карбаміди і чистенькі, все так гарненько на вигляд, а по суті щось зовсім не так виходить. Ну оце вже після комбіна в нас йде Altigo. Це пшеничка, що в нас з минулого року ще була. В принципі, вона там по 50 майже там сипала. Ну, на вид мені комбін набагато кращий. Такі листки широкі, такі дебелі, розлоги. Покучилася вона гарніше. І колір у неї набагато кращий. Оце і асорі, в принципі. Оце асорі ми край відсівали також нею. Ну, по краю судить таке теж. Воно все. А в принципі, да, воно все покаже по бункеру. Зараз так дивитися, ну, а однак на вид доволі така гарненька, як подивитися.
Так, значить, їздимо по GPS-у. Там мене питали у минулому відео, там, яким користуємося GPS-ом. Користуємося GPS-ом AgroTrack. Але я його рекомендувати не буду. Бо він у нас такий старенький, там у ньому він офлайн, виходить, там спутники у нього там щось пару чи три чи два штуки. І він бува трохи халтуре, він заводить неправильно трошки. Ну як неправильно? Він то, ну, треба. Він то заводить. Ну, в принципі, як розвертається, на розвертах треба стати і підождати. Поки він там роздуплиться, і тоді можна буде їхати. Ну, стояти там, втикати там по хвилині там дві, якось не дуже так воно прикольно, як сказати. То не дуже там ми ним задоволені, цим GPS-ом, то я й не буду його рекомендувати. Є чудові GPS-и, ну, звісно, вони стоять дорожче, але з двох одно, або комфорт, або гроші в кармані. От вирішувати вам. Так, ну ось знову така сама ерунда, доїхав туди-назад, і там знову чистий фільтр, бо опять забивається. Так що така робота, швидко не виходить. Зараз ще це 10 гектарів пройшли, заправимося. Там у нас у кінці ще один сорт Ронін залишився. Не дойду, потім покажу, яка вона себе. Вона така сама, така мені не дуже подобається. З виду вона саме поганіше зійшла якось так, не знаю, ну слабенька. Вона відрізняється, в половині відрізнялася, як ми живили тоді сівалочкою від решти. Ну та подивимося, що вона покаже. Так, ну оце в кінці наш Ронін. Також ми взяли для експерименту на розвід у знайомого. Просів якийсь. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Сівади ще один. Та що це таке? Сівач, ай-яй-яй. І ось так Ронін виглядає. Ну, самі бачите, він слабенький. Слабенький, як на цей період, ось вже 1 травня майже і... Таке собі. Ті набагато втричі, я сказав би, навіть може 4 рази вони вже вищі за цей Ронінг. Ну, але ж це, звичайно, не знаю, чи це є показником, що воно таке, що може вона краще вродить, чим остальні. Але це я щось дуже сумніваюся. Машине